Мрії збуваються. У цьому нині переконався Ілля Сливінський. Він один з найстарших ветеранів УПА на Прикарпатті. Понад півстоліття тому шоферував у підпіллі і все життя мріяв про власну автівку. Напередодні свого 86-річчя ветеран отримав заповітні ключі. Я дуже рад, що я вже на свій старість буду мати свою машину. Хоча вже не так сильно я буду не вганяти, бо тому що вже нема тої реакції. Я на ровері, що добре, ми їхали. Добре, реакція в мене. Ну на машині зараз такий здвиг машин, що я просто не маю, то треба секундна реакція тому себе. Ну я дуже задоволений. Цей багряний автомобіль – перший, який подарували ветеранам УПА, розповідає голова ОУН Віталій Цапович. Націоналісти неодноразово зверталися до облдержадміністрації, аби ветеранам виділили бодай якийсь транспорт. Утім, даремно. Ніяких конкретних справ, щоб допомогти цим сивочолим людям, не робиться. Звичайно, що такий автомобіль він стане нам в пригоді. І ви знаєте, справа навіть не в цьому автомобілі. Справа в увазі і повазі до людини, котра боролася за цю державу, яку ми сьогодні маємо. Кожна людина, яка боролися за незалежність України, в незалежності в якій армії, напевно, що повинна бути визнана. Тому що все ж таки ці люди вже чекають десятки років на таку річ, як визнання. І я, знаєте, тішусь, що мені вдалося ініціювати таку ідею, подарувати цій шанованій людині невеличкий подарунок, такий автомобіль, тому що йому важко вже зараз пересуватися. І мені дивно, що в більшості політичні партії виключно герої УПА і герої ОУН виключно використовують своїх власних політичних інтересах. Вже треба, напевно, задуматись про те, що треба їм реально допомогти. Тому що вони живуть свої останні дні чи роки. І без визнання, без допомоги реальної фінансової, ну нічого не буде. Ілля Сливінський сідає за кермо. Нині він уперше протестує місцеві дороги. Чоловік сподівається, незабаром здійсниться його остання воля. Ветеранів УПА визнають борцями за волю України.